15 березня 2022-го. Село Верхньоторецьке, що на Донеччині, вже кілька тижнів під постійними обстрілами. Одного чорного дня мати-одиначка Марина разом зі старшим сином поверталася додому, де на неї чекало ще четверо малолітніх дітей, коли два російських снаряди в одну мить зруйнували життя цієї родини. Маму вбило просто. У мене на руках загинула. Я відкриваю очі. Мама лежить на боку, і її останні слова. Зі мною все добре. Марину поховали просто у вирві від снаряду, який її вбив. Постійні обстріли не давали іншого варіанту. Повернувшись додому, 17-річний В'ячеслав і гадки не мав, що йому робити далі. Як сказати дітям? Я просто не знав. Зайшов в дім. Діти самі все зрозуміли. Вони просто все самі зрозуміли. Вони ніколи тільки спитала, може було його спасти б. Не один рік мама Марина була провідником родини Ялових, а тепер ця відповідальність впала на плечі В'ячеслава. Та чи готовий він? На його руках одразу четверо братів і сестер, і вони залишилися без батьків, без житла та грошей. Вирішив, що треба їм далі кудись їхати, щоб зробити допомогу на дітей, щоб нас не забрали, щоб у нас була сім'я. Дрогобич. Мальовниче містечко в Львівській області стало притулком для тисяч вимушених переселенців. Місцева адміністрація розмістила В'ячеслава та дітей у двох окремих кімнатах у гуртожитку. Тут він намагається розпочати все заново. Ось це кімната хлопців. Тут я сплю. Тут спить Тимур. Тут спить Данило. Ось, це кімната хлопців. І наважується на найважливіше рішення у своєму житті – взяти дітей під свою опіку. Хочу, щоб дітей було дитинство. Я не хочу, щоб їхня активність зараз якось припинилась. Я хочу, щоб вони розвивалися, щоб вони себе… Щоб вони… Я хочу, щоб у них було таке майбутнє, щоб вони були в захваті. Я знаю, що я все для цього зроблю. В'ячеслав з дітьми вже навіть спланували своє майбутнє. Для початку він вивчиться на лікаря. Ще час вирішить, але ми хоч так думаємо. Олівія у нас буде суддя, а Ніколь у нас… Буде… Ось, а Ніколь у нас буде адвокатом. Невдовзі історія родини Ялових привернула увагу журналістів і блогерів. Небайдужі українці та іноземці взялися активно жертвувати гроші на допомогу та житло родині. На жаль, цим одразу захотіли скористатися шахраї. От зараз я зайшов на твою сторінку, ти казав про те, що це твоя сторінка чи ні? Скажи нам, будь ласка, це твоя? Це фейк. Це фейк. Оце дуже важливо. Друзі, слава Ялов. Це фейк. Більше того, я кидав туди скарги, але зараз цей фейк мене заблокував. Я не можу кинути ні скарги, нічого, не заблокувати його. І люди багато кидали туди донатів. Це дуже круто, що ти сказав про це, тому що на твоїй трагічній історії покидьки набувають свої гроші. Та зрештою, добро завжди долає зло. Бізнесмен з Івано-Франківська вирішив анонімно допомогти В'ячеславу та дітям і подарував їм п'ятикімнатну квартиру. Ми побачили ситуацію, ми розчулилися, сім'ї свої хотіли подарити цій сім'ї п'ятикімнатну квартиру. Це мікрорайон Пасічне, місто Івано-Франківське. В'ячеслав втратив маму, але не опустив рук. Ця трагедія зробила його сильнішим і змусила швидко подорослішати.
Тепер він голова сім'ї, навчається на лікаря та керує фондом допомоги постраждалим від війни дітям, у яких є одна мрія на всіх. Я мрію, щоб був мир у нашій країні.